Почнемо гру. Перемішуємо колоду. Визначаємо першого гравця. Беремо по 6 карт. Починаємо драфт. Гравець лишає собі одну карту. Решту карт передає опоненту. Повторюємо дію. Якщо гравців 3 або 4, решту карт передаємо гравцю ліворуч. І отримуємо карти від гравця праворуч. І так до останньої карти. Починається перший хід. Гравець бере карту, отримує 2 очки дії. Використовує очко дії та викладає істоту. Спрацьовує умова, яка дозволяє викласти додаткову істоту без використання очків дії. Істоти мають стартову позицію і викладаються на поле згідно з нею. Значок на карті істоти має збігати зі значком на полі. Гравець викладає другу карту. Всі очки дії використано. Істоти, що вийшли на поле, не можуть рухатись цього ходу. Але істоти в центрі можуть виконувати дії. Гравець повертає істоту в положення втомлена і набирає скарб із центру поля. Скарб поки що отримує істота. Вона передасть його власнику наступного ходу. Другий гравець бере карту. Отримує 2 очки дії. Гравець викладає істоту. Викладає другу істоту. Його істоти не можуть діяти. Гравець бере карту, отримує 2 очки дії. Усі істоти переходять в стан «Готова» і передають власнику скарби, що отримували. Гравець помічає, що дрімлюга має групову здібність за 2 птахів під контролем і бере додаткову карту. Тепер він може робити дії у будь-якому порядку. Він пересуває потрібних істот ближче до центру. Пересування не обов'язкове, проте середнє поле – кущі. Воно дає істотам непомітність. Істота знову набирає скарб. Від цього вона втомлюється. До речі, всі дії на столі безкоштовні. Якщо у вас лишились очки дії, вони не зберігаються на наступний хід. Гравець бере карту, отримує 2 очки дії. Цього ходу він має можливість атакувати істот опонента. Птахи опонента мають властивість політ. Проте в гравця на полі є представник котячих, що мають властивість стрибок. Він переміщує гепарда в центр. Ще одна істота підходить ближче. Гравець викладає істоту і втрачає очко дії. Нагадаємо, що тільки дії з руки витрачають ваші очки дії. Гравець викладає ще одну карту. Цього разу він зіграв карту не як істоту, а як модифікатор. Тобто використав дію, щоб зіграти нижню частину карти. Карта вийшла на стіл вже не як істота. Вона причеплена до іншої карти. І поки на столі дає гравцю свої переваги. Якщо істота, до якої вона прикріплена, залишить стіл, вона так само залишає стіл. Нарешті атакуємо птаха опонента своїм гепардом. У нього є властивість стрибок, тому він і може атакувати істот із властивістю політ. Атака відбувається таким чином. Порівнюється сила обох істот. Якщо одна з них більша, то істота з більшою перемагає. Якщо ж однакова, то обидві істоти йдуть у скид. Птах опонента не встиг передати власнику скарб, що ніс.
Гравець бере карту, отримує 2 очки дії і отримує 12-й скарб. Другий гравець має 10 скарбів, і слон несе одразу 5 штук. Але в першого гравця вже 12. Йому лише треба протриматись до початку свого наступного ходу. Механіки гри дозволяють викрадати у скарбницях гравців. Тому у гравця 2 є ще шанси. Гравець викладає істоту. Викладає другу істоту. Спрацьовує властивість карти на виході. Істоти опонента втрачають скарб і відходять на крок назад. Гравець бере карту, отримує 2 очки дії. У цей хід в нього немає можливості викрасти скарб. Перший гравець утримав 12 скарбів. Перемога!